Yeah, I know. Go inside. All right. Слава вечній Богу на землі, людям благодіння.
Прийшов час, щоб служити Господеві високопросвященніше Владико благослови. Благословен Бог, завжди нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь. Помолись за нас, Владико. Нехай Господь направить стопи наші. Пом'яни нас, Владико святий. Нехай пом'яни нас, Господь Бог, у царстві своїм, завжди нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь. Благослови, Владико! Благословене Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Ми, Господи, помолімося. Господи, помилуй. Це розвисоте спасіння душ наша, Господи, помолімося. Добрі спасути, Боже, це хвалі зіхання, всі Господи, помолімся. Господи, помилуй. Само прибудіться за рожеку, і за них і часи мирні, Господи, помолімся. Господи, помилуй. За тих, що плаває, подорожує, за недужих страждавих, полонених, за спасіння їх, Господи, помолімся. Без всякої скорби, ніби можливо, Господи, помолімся. Господи, помилуй. Ісус, спаси, помилуй, крони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословену, славу, владичусь нашу, Богородицю і Пресвятіву Марію, з усіма святими, поп'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христові віддаємо. Тут із вами Григорій Андрій, Олександр Фірс,
Отец, люби судимся и постуны, люби учи, учители, люби сестры и брати, як добре бути разом. Певна передодні знавати всіх прекрасних церкви імені Христова. Anybody know? Anybody can help me out?
say it's like maybe 35 billion light years. I can't remember if that's the diameter of rings. 35 billion light years. How far light goes in a second? How far in a minute? How far in an hour? How far in a day, a week, a month, a year? And multiply by 35 billion. Сесі, яку самі, і Господь все держить, яку тут маємо у нього, антократа, він тримає цей сесі одній весні. І ми зараз святкуємо свято, що Бог, який сотворив сесі, який тримає цей світ в своїй десниці, наш Господь стає дитиною. Стає людиною. Put this before you. He comes close. God, the creator of the universe, he comes close to live with us. Sit next to us. Sit next to the sisters. There's no room here. I'll sit next to them. Христос приходить до нас. І живе. І це був навіть, коли ми всі поговорили, і коли ми всі мати. 30 років. 30 років. Його ніхто не вирізняв. Що Бог є близький, що Господь є солідарний з нами. Чи ви в це вірите? Це є питання нашої віри. Якщо ми в це повіримо, що Бог, який створив Вселенну, стає близьким, спільно розбирати, ми цього Різдва є великим єдиним сказати. The amazing truth of God's closeness to us, the fact that God is where it hurts, where we're weak, maybe where we are old, tired, where we are poor, where we are broken, where our families are split, where it's dark, where it's cold, that is where the Lord comes. And it was prepared for millennium. It was awaited. And we have the privilege to be here. Як це благодать бути серед тих, які знають Христа. You know, Jesus was smaller than you in this point. Що
що ми будемо завтра, післязавтра читати. Що стається? Ісус народився і яка реакція на це? Скажіть, яка реакція? Яка реакція? Дехто радіє, дехто каже радість, а інші, що Ірин каже? Смерть, чув. Він боявся, сам я не знаю. Він боїться мати, дитиночка, немовлятку. Немовлятку, а Ірод боїться і що каже? Що він звідів свої волі? Ну, скажи, Господи. Вбити всіх маленьких дітей, всіх хлопчиків. Христос появляється в найгірших обставинах, в біді, без дому, без хати, в холоді, в бруді. І починається що? Кровотеча. Проливання крові кого? Innocence. Violence. Homelessness. Refugee stands. Fear. Terror. Can you imagine as a mother and a father that the president or some powerful person wants to kill your child? Some of you were born in those circumstances, running, fleeing with your parents, on the way in Germany, and the bombs were falling. That is where Jesus comes. Not in your comfortable place. Господь є з нами, а де людині зле. Де людині болить. Де людина самі. І приносить їм спасіння. Приносить їм мир. Приносить їм радість. Якщо ми його приймемо. Бо Ісус нікого не силує, нікого не заставляє. Спасіння, Божа благодать, Божий мир є на малесенькій долоненці дитини. Спільного життя з
що 10 разів не зустрічав їх з Богом. Яка радість, яке щастя. Я дякую вам, що ви як ці праотці, які чекали на Христа, тепер, після його народження, несете цю правду у світ, у свої родини, на місце, де ви працюєте, до замінних людей. This Christmas, I have one request. Maybe you do it already. Reach out to somebody that is alone. Reach out to somebody that is on the margins. Invite them to your home, or go visit them. Just as Jesus came from afar to be so close, let us be close to somebody that today is sad, isolated, alienated, without hope. Let us bring the nativity to our brothers and sisters who so much need the salvation of our Lord. Нехай вас Господь благословить, вашу гостинність, ваші родини, всю громаду, нашу Америку і нашу Україну. Пам'ятаємо тих, які є на фронті, які захищають нашу з вами гідність і свободу. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Glory to Jesus Christ. Всіх вас, православних християнах, як ми Господь Богу царстві своїм, завжди не повсякчас і на віки вічні. Пресвященнійшого митрополита нашого Кирбориса, нехай пом'яне Господь Богу царстві своїм, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Святійшу Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішу патріарха нашого Святослава, полюбілого єпископа нашого Кирандрія, найсвященніший Іаковський монаший чин, обережний народ наш правління і все військо, благородних і хрестопам'ятних вітерів, доброчинців святого храму цього, страждаючих братів і сестер наших на фронтах, лікарнях, в полоні в Росії і суші, і всіх вас, православних християн, нехай поміне Господь Бог у царстві світі. Yeah.
страхом Божиим и верою преступи. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Святий, Отцем, Святого Отця нашого, Миколая, Чудотворця Неприїзду і всіх святих, помилуй спаси нас, і благий, чоловіко людей до спасіння, до царства Божого. Направду, це історична сьогодні подія, тому що історична наша церква. Більше як 100 років тут наші діди і прадіди поставили ту тверду підвалину на любові до Бога і до ближнього. Церкву Святого Миколая. Ми тут присутні не трудилися тоді, коли вони забивали цей фундамент. Ми вступили в їхню працю. Ми взяли на себе відповідальність і обов'язок нести їхню працю і далі. Ми заступили їхнє місце, щоб передати цю твердиню, цю святиню іншим поколінням. І ви нам в тому допомагаєте, як наш духовний провідник і наставник. Так само
історії нашої парафії є, що нашу парафію відвідував митрополит Андрій Шептиць. Він поблагословив цю церкву, цю парафію, щоб вона провадила цю духовну науку, любов до Бога і до ближнього покоління. Це є велике благословення. Так як колись давно митрополит Андрій приїхав, щоб поблагословити нас, так само і ви сьогодні завітали, щоб поблагословити нашу церкву, парафію, а головне – наших дітей і наших парафіян, які творять церкву, які показують цей видимий образ церкви. Це є, направду, дуже велике. І ми винайшли тут, в нашій парафії, такий індикатор, як вияснити і побачити, якою жива є парафія. Знаєте як? Жива парафія є тоді, коли старші люди кашляють, а маленькі плачуть, сміються і бавляться поміж ланки. Тому так само і сьогодні в нас. Старші люди трохи покашлювали собі, маленькі плакали, бавилися, ходили. Це є знак того, що наша парафія жива, і знак того, що має майбутнє і будучність. Я не один раз знаходив тут в нашій церкві після служби Божої маленькі машинки, пипки, пляшки з молоком і тому подібне. І тому я, направду, є гордий і тішуся з того, що наша парафія є жива. І ви сьогодні разом з нами в молитві поблагословили нашу живу парафію, яка буде і надалі вірною вірі до Бога, вірною в любові один до одного і до вас, і до нашої церкви. Знаємо, Владико, що ви є засновником братства Бориса і Іва. Знаємо також, що разом із Владикою Борисом Лібом Лончиною ви започаткували це братство. І прийміть від нашої церкви, від нашої парафії, від нашої школи цю хорунку, яка буде супроводжувати вас як провідників братства, також і ціле братство до тої великої просвітницької роботи. І прошу поблагословити цю хорунку, приготовлену для вас, як дар від нашої парафії. Господеві, помолімся! Боже вічний, беззначальний, невидимий, недослідимий, невимовний усіх створінь видимих і невидимих творче, Ти звілів у Старому Завіті угодникові Твоєму Мойсею образи херувимів на скині будувати і поставити, і при них славу свою згоду показати, і молитви людей Твоїх почути. Сам і нині, Владико, чоловіку любче, царю, споглянь з небес і святої оселі Твоєї, і зійшли благодать Пресвятого Твого Духа на образ і хоровуцю, на святих князів і святотерців Бориса і Гліба зроблену, і благослови очисти, і освяти її. Подай щедру благодать рабам Твоїм, щоб усі вони, споглядаючи на образ хоругви і слідуючи за нею, страшними були для супротивників їх і відігнали напасників, що були вислухані молитви їх і щоб одержали від Тебе обіцяні блага, що приготував Ти для вірних Твоїх. For to you it is due all glory, honor, and worship, together with the only begotten Son and your all-holy, gracious, and life-giving Spirit, now and forever and ever. Amen. Прославляється і освячується хорова ця. Силою Святого Духа і укроплем цієї священної води в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дякую, Владико, за
Велике благословення, яке уділили ви нам і всій цілій нашій парафії. Я хочу подякувати так само і всім вам, що ви сьогодні прийшли, щоб разом молитися і творити одну християнську родину. Дякую корисним, дякую нашим гарним студентам школи Святого Миколая. Дякую лицарям Голуба, що сьогодні опікувалися нашою службою Божою і порядком нашої церкви. Дякую всім щиро сумівцям і пластунам, які прийшли, щоб також разом спільно молитися і отримати благословення. Сьогоднішня неділя є неділя перед Різдвом, і владика митрополит Борис поблагословив нашу простору різдвяну, яку ви візьмете до свого дому, щоб розділити між усіма членами вашої родини. Це є символічно, тому що ця сьогодні освячена простора буде єднати нас в любові до народженого Христа на Тайній Святій Вечері. Тому прошу після завершення підходити, брати собі простори, які є приготовлені для вас і освячені. Бажаю всім веселий свят і Божого благословення. І також хочу подякувати отцю Фелісу, який є тим довголітним нашим другом і приятелем нашої церкви, нашої парафії, нашим помічником і моїм таким сусіднім порадником. Отче, дякую вам щиро за спільну молитву разом з нами. І, Владико, ще раз прийміть ці щирі привітання і подяку від нас. І, Отче, мій парафіян, я глибоко зворушений таким прекрасним дарунком. Це дійсно є щось дуже близьке мені до душі, і краса цієї хорови просто надихає. Дуже дякую хорові, який так співав дуже природньо, переходячи з одної мови на другу. Дякую вам всім. Це видно, що ви є зібрана спільнота. Я дякую, що від вашої парохії приїздили і на інтронізацію, і на один собор, і на другий собор, на чолі з Адріаною, яка в інтронізації відіграла таку особливу роль. Єднаймося. Господь з нами, Господь близько. Обіймаю вас всіх. Нехай вас Господь благословить. Дякую вам, діти, і батьки, і дідусі, і батьки. Thank you very much. I'm very moved by the reception, by our prayer together. The fact that we can pray in peace in two languages, that this community is into its second centennial of prayer together. May God bless you all. Merry Christmas. Thank you.